Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Тернопільщині Центральна виборча комісія зареєструвала 47 кандидатів-мажоритарників. У Тернополі провели тренінги для членів окружних виборчих комісій номер 163 та 164. Представники опори навчали поліцейських, як реагувати на порушення під час парламентських виборів. У Києві борщівські вишивальниці передали вишиванку для кримського політв'язня Володимира Балуха. На Тернопільщині Центральна виборча комісія зареєструвала 47 кандидатів-мажоритарників. Це інформація на цю годину, яка оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. 18 кандидатів – це самовисуванці, 29-х висунули політичні партії. 22 кандидатів зареєстрували вчора, про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Степан Барна, 40 років, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується від цієї партії. З 2015 року до 17 травня 2019 керував Тернопільською облдержадміністрацією. Богдан Брич, 43 роки, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», висунутий у кандидати від цієї партії. Виконує обов'язки старости села Гаїшевченківські Байковацької громади Тернопільського району. Анатолій Вихрущ, 64 роки, член політичної партії «Народний рух України», балотується від цієї партії, професор в Тернопільському економічному університеті. Ярослав Гасай, 37 років, безпартійний самовисуванець, тимчасово не працює. Іван Ковалик, 29 років, безпартійний самовисуванець, учитель історії та права, помічник-консультант народного депутата України. Тарас Серетний, 28 років, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, балотується від цієї партії. Провідний спеціаліст у головному управлінні Держгеокадастру в Тернопільській області. Сергій Танчук, 43 роки, член політичної партії «Сила і честь», висунутий у кандидати від цієї партії. Начальник диспетчерської у службі автомобільних доріг в Тернопільській області. Вадим Боярський, 51 рік, висунутий політичною партією «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», безпартійний, директор Департаменту соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації. Валерій Чоботар, 43 роки, балотується від партії «Європейська солідарність», безпартійний, тимчасово не працює. Богдан Яциковський, 35 років, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, балотується від цієї партії, заступник голови в Державній комісії України по запасах корисних копалин. Володимир Мисик, 33 роки, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», балотується від цієї партії, заступник директора в Тернопільському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Петро Репела, 48 років, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», висунутий від цієї партії, голова Козівської районної ради. Арсен Чудик, 39 років, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, балотується від цієї партії, начальник фонду комунального майна у Тернопільському районі. Тарас Юрик, 38 років, член політичної партії «Європейська солідарність», балотується від цієї партії, народний депутат України. Володимир Бліхар, 40 років, безпартійний, висунутий політичною партією «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», підприємець. Василь Сенек, 56 років, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, балотується від цієї партії, голова Бучацької районної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Алла Стечишин, 36 років, безпартійна самовисуванка, сільський голова села Завадівка Монастирського району Тернопільської області. Олег Барна, 53 роки, безпартійний, висунутий партією «Європейська солідарність», народний депутат України. Андрій Махніцький, 33 роки, член політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, балотується від цієї партії, голова громадської організації «Біличанський рибалка». Роман Пахолок, 62 роки, безпартійний, висунутий політичною партією «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», директор Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу. Руслан Ружицький, 34 роки, самовисуванець, підприємець. Роман Шепітка, 34 роки, член політичної партії «Європейська солідарність», самовисуванець, підприємець. У Тернопільській області сформовано 5 окружних виборчих округів – 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражжі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Загалом ЦВК зареєструвала 5845 кандидатів у народні депутати. Кількість кандидатів депутатів в одномандатних виборчих округах, які –
вже беруть участь у балотуванні в нинішній кампанії, становить 3171 особа. В тому числі окремо виведені майже вони рівні між собою. Це цифри щодо висуванців політичними партіями та шляхом самовисування. Тетяна Сліпачук розповіла, жінок, які балотуються на парламентських виборах 21 липня, цього року більше, ніж на попередніх виборах у 2014 році. Певних характеристик наших кандидатів у народні депутати стосовно гендерного принципу ми бачимо, що чоловіки 77,49% і жінки кількість в процентному співвідношенні, вона декілька зросла. Вона становить на сьогодні у порівнянні з 2014 роком 22,51%. У Тернополі провели тренінги для членів окружних виборчих комісій 163-го та 164-го виборчого округів. Учасників навчали, як організувати роботу на дільницях, приймати протоколи, підсумовувати голосування та розглядати скарги виборців, розповів тренер навчального центру з організації виборів при ЦВК Андрій Дудкевич. На тренінг прийшли близько 30 людей із 163-го і 164-го виборчих округів. Нас запросили і, думаю, почерпнемо чогось важливого і в наказах, нових постановах, тому що зміни кожен раз, нові постанови ЦВК подає практично кожен день. І, звичайно, важлива тема формування складу дільничних виборчих комісій. Це важлива тема, ми на ній зупинимося, ми відпрацюємо про це чергування. Фактично ми готуємо людей до проведення чесних, прозорих, справедливих виборів в рамках чинного законодавства, як організувати роботу виборчої комісії, як організувати роботу з дільничними виборчими комісіями, процедуру приймання протоколів дільничних виборчих комісій до окружної виборчої комісії, встановлення підсумків голосування, розгляд скарг. Ну, багато таких організаційних, методичних, робочих моментів, які територіальні комісії кожен день в своїй роботі стикаються проти виконання своїх повноважень. Учасники тренінгу грають гру повноважень окружної виборчої комісії. Ті чотири групи, які будуть тим займатися, оці карточки розкласти просто в будь-якій послідовності і відкласти в бік те, що не стосується роботи окружної виборчої комісії. Що перше попалося? Реєструє кандидатів у депутати. Чому це не ваша функція? Тому що ми говорили, що до 25-го числа Центральна виборча комісія тим займається. І це виключно її робота. Отже, це відповідь правильна. Учасниця тренінгу, член окружної виборчої комісії номер 164 Любов Іванчук бере участь у роботі виборчої комісії з 2004 року. Тут можна почерпнути теоретичний і практичний матеріал для роботи окружної виборчої комісії. Участь у навчаннях взяв голова окружної виборчої комісії номер 163 Олег Гумен. Навчання в ЦВК, коли було зібрано дуже багато людей, було важко узгодити певні такі концептуальні, такі конкретні теми інформації, зосередитися на чому. Було важко поставити якісь запитання, оскільки зібралися голови, заступники секретарів всієї України. А тут зараз у нас є дві окружних виборчі комісії, відповідно, ми можемо деталізовано зорієнтуватися на певних етапах роботи, на певних і конкретних етапах роботи окружної виборчої комісії. Відвідали тренінг двоє спостерігачів ОБСЄ. Серед них Інго Бютнер з Німеччини. Сьогодні ми тут з моєю колегою на тренінгу. Ми спостерігаємо за навчанням, тому що це дуже важлива складова всього виборчого процесу. Ми також зустрічаємося із представниками політичних партій. І, звичайно, ми також стежимо за всім процесом, як адміністрація готується до виборів. І тренінги – це дуже важлива складова цього процесу. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини.
Як повідомив тренер навчального центру з організації виборів при ЦВК Андрій Дудкевич, такі навчання провели 24 червня для членів виборчої комісії Чорткова. На них були присутні близько 20 осіб. 25 червня тренінг відбувся для членів виборчої комісії Зборова. На ньому було близько 20 осіб. 24 поліцейських з Тернопільщини взяли участь у тренінгу. Представники громадянської мережі «Опора» навчали їх, як реагувати на порушення під час позачергових парламентських виборів, розповіли про нововведення у виборчій судовій практиці. На тренінг поліцейські приїхали зі всіх районів, окрім Монастириського. Заняття з ними проводять два тренери – громадські омбудсмени із захисту виборчих прав. Ми показуємо відео конкретне, яке фіксували наші спостерігачі різних порушень. Спільно вирішуємо, як кваліфікувати. І так само працюємо над практичними кейсами, які знову ж таки взяті з життя, в тому числі як вже із цієї виборчої кампанії. Конкретні порушення обговорюємо, як кваліфікувати, як фіксувати. Окремо слідчими говоримо про специфіку збирання доказової бази, про оформлення належних матеріалів вже для фіксації цих порушень. Володимир Гарієвський, громадський омбудсмен, приїхав на тренінг з Хмельницького. Ознайомив поліцейських з нововведеннями у виборчій судовій практиці. Ми, як громадські омбудсмени, постійно здійснюємо аналіз судової практики, яка в нас досить неоднорідна і не стала. Тому ми вже намагалися донести це нове, те, що, наприклад, як суди дивляться на ті чи інші питання, які недостатньо чітко врегульовані в законах. Марія Цеп'ящук з Рівненщини познайомила присутніх з відмінностями у законодавстві між виборчими процесами президентських і виборів до Верховної Ради. На відміну від президентських виборів, даний закон набагато більш деталізує визначення поняття агітації. Скажімо, прямо вказано про те, що політична реклама, там, наприклад, вживання символіки партії, це є політична, ну, власне, є політична реклама і є форма агітації. Введені певні особливості щодо поняття надання там певної продукції під час агітації, чого не було у президентському законі. Скажімо, якщо партія надає там певні товари чи певну продукцію із своєю символікою, але ця продукція, її вартість не перевищує там 125 гривень 19 копійок, це буде правомірно. Ось, якщо вже більше, або це не є продукція брендова, брендована, то це будуть неправомірні дії. Цього також не було у законодавстві про вибори президента. Заступник начальника Тернопільського відділення Нацполіції області Ярослав Мудрий цьогоріч втретє на тренінгах. На питання, що нового почув сьогодні, відповідає так. Щодо сум, з яких настає кримінальна відповідальність за підкуп виборця. Ну і плюс щодо місць розміщення агітаційних матеріалів, скажімо, там заборона розміщувати їх на автовокзалах, залізничних вокзалах, в транспортних засобах чи на них, зокрема. Тренінг тривав 4 години. Світлана Лазорих, Андрій Бодак, новини. Представники громадянської мережі «Опора» провели сьогодні два тренінги – зранку для працівників превенції та патрульної поліції, після обіду – для слідчих, які розслідують кримінальні правопорушення під час виборчого процесу. На Тернопільщині «Опора» проводить тренінги вдруге, перші були в лютому цього року, повідомила Марія Цеп'ящук. Політична партія «Слуга народу» представила своїх кандидатів у народні депутати в мажоритарних округах Тернопільщини. Зустріч відбулася в Тернополі. На неї запросили тільки представників засобів масової інформації. Як це було, далі в матеріалі. Зустріч розпочалася о 10-й годині. Кандидатів в народні депутати від партії «Слуга народу» представляє голова обласної організації цієї партії Ігор Жмінка. Наша політична сила не просто нова. Оновлених і перефарбованих вже ви бачили. У нас немає жодного старого політика. Люди, яких ми сьогодні будемо вам представляти, ніколи не були народними депутатами. Кандидати по мажоритарних округах на Тернопільщині – це люди без темного минулого і родичів в міністерських кабінетах. Після ретельного відбору в політичній партії вирішили, на сьогодні найкраще служитимуть народу на Тернопільщині п'ятеро наших земляків. На п'яти виборчих округах Тернопільщини балотується Андрій Богданець, заступник генерального директора підприємства «Тахофабрика Тернопільська», Ігор Васильєв, активіст Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», Володимир Кисілевич, заступник голови Холодненської об'єднаної громади на Збаращині, Ігор Сополь, підприємець. Володимир Гевко – кандидат економічних наук, член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Кандидати розповіли про себе та свої програми.
Зустріч тривала близько 20 хвилин. Запитань від журналістів формат заходу не передбачав. Проаналізувавши передвиборчі програми, ми бачимо, що там власне дуже багато такого, таких посилань, меседжів, які хочуть чути люди, так, і вони, відповідно, важко казати про те, наскільки зі зазначені кандидати зможуть їх виконати. Кандидати, які йдуть по Тернопільській області, вони є не дуже відомі. Так. Ми бачимо одного учасника бойових дій у війні з Росією, бачимо громадського активіста. Ну, громадський активіст у нас по 164-му виборчому окрузі є впізнаваною досить особою, відповідно, на нього, певно, і будуть більше дивитися і звертати увагу. Всі інші учасники є досить маловідомі і, ну, фактично невідомі, як і там в громадському, так і в політичному середовищі. Координатор руху «Чесно» у Тернополі Юлія Ковальчук так аналізує програму партії «Слуга народу». У програмі партії «Слуга народу» зазначено, що вони будуть втілювати курс президента Зеленського у конкретних законопроектах та політичних рішеннях. Однак у програмі Зеленського йшлося про те, що він запустить прозорий ринок землі, що є фактично у повноваженнях парламенту. Проте в програмі партії «Слуга народу» ми нічого не зустріли про аграрну політику і про ринок землі. Окрім того, в програмі партії не йдеться про міграційну політику, в тому числі про яка в них буде політика щодо внутрішньопереміщених осіб. Також не зазначено, що стосується молоді, розвитку молоді та спорту. Щодо прав людини, то на сайті партії йдеться про забезпечення рівних прав між чоловіками та жінками та забезпечення основоположних прав людини. Проте в ЦВК, в офіційній програмі, цього пункту вже немає. На офіційному сайті Центрвиборчкому кандидатів-мажоритарників від «Слуги народу» на Тернопільщині поки що немає. Про те, що вони дійсно зареєстровані, підтвердив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Борщівські вишивальниці привезли до Києва вишиванку для кримського політв'язня Володимира Балуха. Там її передали правозахисникам, які доправлять її до Криму. За основу сорочки для Балуха взяли орнамент столітньої вишиванки. Працювали над нею 2 тижні, розповіла майстриня гільдії народних умільців Тетяна Дяківнич. Якою вийшла вишиванка, бачив наш колега Сергій Швець. Напередодні Дня вишиванки в травні я написала Балуху, що ми готуємось до Дня вишиванки, що це в нас таке велике свято, гарне, в ризі. Ми йдемо до пам'ятника свободи з квітами, всі в вишиванках. І він мені відповів, що він дуже любить це свято, але на етапі, коли його етапували з Криму в Торжок, в нього вкрали 2 вишиванки. Я цей лист розмістила на Фейсбуці і звернулася до моїх друзів, як ті, які вишивають, знаю, бо сама трохи вишиваю. І Тетяна з Борщівщини відгукнулася і сказала, що ми вишиємо для Володі вишиванку. Тетяна – член громадської організації «Гільдія народних умільців». Вона разом з колегами займалася виготовленням вишиванки. Робота тривала 2 тижні. Каже, поспішали, щоб встигнути до дня кримсько-татарського прапора. Ми порадилися зі своїми колегами і вирішили вишити вишиванку в борщівському стилі, квітковому орнаменту для патріота Володимира Балуха, бранця Кремля, доказати, що ми єдині з ним, ми підтримуємо його погляди і надіємося, що коли він отримає цю вишиванку, швидше приїде, повернеться на Україну. Так як Володимир Балух є патріотом, ми вишили герб на фоні рози чорно-червоної, якби прапор символічний УПА. Вишиванку передають Ірині Сідовій, представниці Кримської правозахисної групи. Ця організація стежить за справою політв'язня Балуха. Пані Ірина, передаю ваші руки сорочку до Володимира Балуха, для його родини. Хай знає він, що Західна Україна його підтримує і чекає, щоб швидше він повернувся в рідний Крим, до своєї домівки. І був таким самим нескореним патріотом, як він показав всьому світу. Це дуже приємно, ми дуже дякуємо. Ми обов'язково, як намагу швидше, передамо цю сорочку його родині. І вона його дочекається, коли звільнить з колону, і він зможе доторкнутися і одягнути таку красу.
вишиванку навряд чи вдасться передати саме в колонію, тому що в нього була вишиванка, її там вкрали. І ну, взагалі відношення до українців і всього українського в цій колонії просто жахливе. Тому, скоріш за все, ми не будемо намагатися навіть передавати в цю колонію вишиванку. Але ми точно її відвеземо на наступному тижні до Криму, передамо родичам Володимира. Нехай вона зберігається в них, і коли буде можливість, ми, звісно, йому передамо. Ну, ми сподіваємося, що його просто відпустять, і він вже цю гарну, прекрасну вишиванку одягне в себе вдома. Сергій Швець, новини. Володимир Балух четвертий рік перебуває в російській колонії. Він приватний підприємець з Криму. У грудні 2016 року чоловіка затримали за незаконне зберігання боєприпасів. У серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. Потім Російська Федеральна служба безпеки порушила проти Володимира Балуха кримінальну справу за звинуваченням у побитті начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. 5 липня 2018 17-го його засудили ще на 5 років. Зараз він перебуває в колонії міста Торжок Тверської області в Росії, розповіла майстриня Тетяна Дяківнич. Громадська організація «Гільдія народних умільців Перлина», створена у 2017 році, займається організацією всеукраїнських патріотичних акцій. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.